Випадків, коли морити учать ікони, чимало. Чудотворні святині зцілюють душі і повертають здоров'я. Однак ситуацію, коли в одній сім'ї морити учать відразу 12 ікон, мабуть, ще не було. Це Боже диво сталося у грузинській родині. Одну з них – мироточиву ікону преподобного Гавриїла Ургебадзе, матушка Наргізі Хантадзе, привезла в Україну. І вже більше року супроводжує образ преподобного, який подорожує храмами Української православної церкви. Завітала і на Волинь, зокрема в Свято-Покровський храм села Піддубці Луцького району. Ікона преподобного Гавриїла Ургебадзе – замироточила у звичайній грузинській родині 2 роки тому. Відтоді чимало людей, молячись біля неї, отримали зцілення. Спочатку у цю родину священники навідувались, аби взяти мира, яке витікало півлітра щодоби. Згодом святиню стали возити країною, аби усі бажаючі змогли приклонитись та попросити святого про зцілення. Власниця святині Наргізі Хантадзе каже, не відразу зрозуміла, що сталося Боже диво. Подійшов до мене мій дочери муж, зят, і лікар, і говорить: «Мама, що таке? Може, грязний, жирний рукою потрогали?» Я сказала: «Ні». Я взяла ікону і хорошо натирала ця ікона, положила. У мене монахин був до мене, приїжджала монахин і говорить: «Опять зят пошел, пришел и говорит, вот так-так, опять жених, кто там на зло делает?» Я взяла эту икону, монахин стоит: «Не витирай, дочка, это мироточит». Привезти ікону в Україну Наргізі Хантадзе велів преподобний Гавриїл, який явився їй у вісні. Благословення мені дала старця Гавриїль. Я увидала сон і толкає 3 рази. Наргіза, дочка, я благословення даю. Іди в Україну. В Україні війна. Помоч надо людям. І вже більше року Наргізі Хантадзе супроводжує чудотворну ікону старця Гавриїла, яка подорожує храмами Української православної церкви. Біля ікони люди отримують зцілення, особливо від тих хвороб, перед якими медицина безсильна. Зараз образ преподобного знаходиться в Свято-Покровському храмі села Піддубці Луцького району. Настоятель церкви протоїрей Микола Лафета сподівається, що мироточення ікони символізує добрі новини і принесе мир в Україну. Господь показує чудо. Людину як можна пробудити від гріховного сна? Йому треба щось показати. Щоб він глянув, і може він змінить своє відношення до своєї душі і в першу чергу до Бога. Народ мало кається, і мала віра, слаба віра. Для утвердження віри, я думаю, отак, скоріше оці мироточать ікони, щоб люди бачили благодать Божу в очі. Але поклонитися іконі, яка мироточить, до храму приходять сотні парафіян. Люди моляться, просять у Бога зцілення, опіки для рідних і близьких. Кажуть, що завдяки щирій молитві та вірі вони зможуть позбутися хвороб, вирішити різні життєві проблеми. Дуже зворушливо. Я, як знала, прийшла сьогодні, то так аж мурашки по тілі пішли. Зараз така біда по світі ходить. От і воно мироточить всі святі ікони. Люди звертаються, спасає, допомагає ікона. Це і спасіння для людини, і зцілення в різних хворобах. І хочу, щоб більше людей і зцілялося, і воно допомагало. Це чудо. Це чудо і показ того, що дійсно Бог існує. Біля чудотворного образу чимало людей отримали полегшення, зцілення від хвороб, душевних переживань і неспокою. Помолитись біля ікони преподобного Гавриїла Ургебадзе можна до Вербної неділі.